Вулиця наша історія має назву «Мешканець горища». На горищі одного покинутого будинку поселився незвичайний кажан – Бурий Вухань. Правда, смішна назва, але його так прозвали недарма. У цього виду кажанів справді величезні вуха. Коли настала ніч, Вухань вилетів з горища через маленькі віконце. Він вирішив трошки розімнути крила. Але у вуханів є одна проблема. Літають ці миші дуже повільно. Їх може наздогнати будь-який хижак. Але не хвилюйся. Господь подбав про них. Як? А ось послухай. Вухань летів і чуйно прислухався до різних звуків. Ось птах випорхнув з гнізда. А ось машина проїхала по сільській дорозі. Потім загавкав пес. Рипнули десь двері. І настала тиша. І всі ляглись спати. Але що це за звук? О, це хижий птах. Махає своїми великими крильми. Що ж робити? Адже хижак швидко його наздогонить. Спокійно. Наш кажан все розрахував. Вухань швидко озирнувся і побачив дереві дупло. Сховався в ньому, хижий птах пролетів повз. Як добре, що я завжди прислухаюся до різних звуків і розпізнаю будь-яку небезпеку за версту. Це мене береже від біди. Зітхнувши, з полегшенням подумав Вухань звичайний. Бог дарував нам вухо, щоб ми прислухалися не тільки до звуків, а й до слів наших батьків. Помолися і попроси у Бога, щоб Він допоміг тобі завжди бути уважним до того, що говорять тобі твої батьки. А чи знаєш ти, бурі вухані влітку ночують в дуплі дерев, гніздах пташок і на горищах, а взимку впадають в сплячку, ховаючись в підвалах та печерах. Сьогодні ж біблійний вірш записаний при повісті Соломона, 4 розділ, 1 вірш. Послухайте, діти, настанови батьківської, і прислухайте, щоб навчитися розуму.